Мережу центрів вакцинації населення від COVID-19 розширюють на Черкащині. 17 червня такий центр почав діяти і у Смілі. Розгорнутий він у фоє міського будинку культури. Пані Валентина розповідає, прийшла ще до початку роботи центру, тож і в числі перших отримала щеплення. Скажіть, будь ласка, чекали вакцинації? Чекала. Я навіть дзвонила на гарячу лінію і на телебачення «Київ Лайф». Ото і вони мені сказали, я кажу, чому в Смілі у нас нема вакцини. Я 3 місяці чекала цієї вакцини. І вчора мені подзвонила цей сімейний лікар Цвященко Ольга Петрівна і сказала, що сьогодні на вакцинацію в Домі культури. То ви в числі перших прийшли? Прийшла перша. Прийшла половина 8-го. Наостанок, яке ваше самопочуття на даний момент? Добре. Перший день роботи центру сюди вже зранку прийшло багато смілян. Та медичні працівники діяли злагоджено, всі процеси були розподілені, тож черга рухалась швидко. В спеціально відведеному секторі люди знаходились по півгодини під наглядом лікаря. Прийшли. Чекали на цю вакцинацію, готувалися якось до неї? Чекали. Ну ви хворіли вже чи ще не? Не хворів. Не хворів, але хотіли себе захистити, так? Звичайно. Будь ласка, а ви скажіть, будь ласка, хворіли чи ні? Хворіла осінню, так. Да. На ковід перехворіли? Так. Да. Тому й прийшли на вакцинацію. Тому що знаємо, що це таке. Тобто теж записувалися сімейного лікаря? Так, да, записувалися на чергу, щоб привакцинуватися. По-перше, треба бути прикладом для своїх дітей, для оточуючих, для сусідів. По-друге, ми збираємося восени десь на вересень і чи листопад, чи може жовтні поїхати за кордон. І нам потрібно бути впевненим, що з нами все гаразд, і щоб до нас не було ніяких претензій за кордоном. Ну і себе убезпечити. Ну, то я ж кажу, щоб з нами все було гаразд, обов'язково. Все добре, гарно, дякуємо всім оточуючим. Тобто сервісом задоволені, зараз себе гарно почуває? Так, да, да. Пані Наталя теж твердить, прийшла з місією і себе захистити, і для свого трудового колективу бути прикладом. Мотивація лише одна. Я вважаю, що кожна людина повинна бути відповідальна до інших. Якщо, ну, я вже перехворіла в свій час і вважаю, що якщо є потенційна, скажімо так, можливість того, що я можу заражити інших людей, літніх, більш того. Тому я вважаю, що вакцинація – це перш за все, вона припинить цю епідемію. Будете переконувати і колектив КП «Будгел»? Обов'язково, так. Я хочу, щоб наш колектив був здоровий, це, скажімо так, наше майбутнє. У центрі одночасно працює 2 бригади у складі лікарів і вакцинаторів. Сюди сміляни можуть звернутися не лише безпосередньо для проходження щеплення, а й можуть проконсультуватися, дізнатися всю інформацію, що їх цікавить стосовно вакцинації. Вакцина у нас Коронавак, КНР виробник. Вакцини в достатній кількості. Плануємо за 3 дні щепити 500 чоловік. Якщо нам потрібно буде більше вакцини, то вакцина у нас буде. Прийти вакцинуватися може либо люба людина, яка бажає вакцинуватися, яка задекларована, має сімейного лікаря, яка не має сімейного лікаря. Ми працюємо зараз 3 дні, 17, 18, 19, з 9 до 16. Вакцини вистачить на всіх. Ну, якщо ми використаємо скоріше 500 доз, то нам повідомили, що ми вакцину дотримаємо і люди, які хочуть на щеплення, будуть вакциновані. Центр буде працювати в вихідні дні, в суботу і неділю і надалі. Ми консультуємо, повідомляємо, відповідаємо на запитання людей, питань дуже багато людей. Ревакцинація буде проводитися через 21-28 днів. Також будуть об'яви. Всі отримають ревакцинацію, якщо не тут, то у сімейних лікарів. У нас є пункти щеплення. Центр вакцинації спеціально відкрили у зручному і доступному місті, щоб більше смілян могли прийти отримати щеплення. Час теж обрали зручний. Це вихідні дні з 9 ранку до 16 години. Заповняють інформовану згоду, вводяться в електронну систему дані для того, щоб потім людина могла сформувати міжнародне свідоцтво. Ну, якщо це потрібно буде для перетину кордону, пересування. У нас працює 2 бригади, 2 лікаря, 2 вакцинатора, 2 регістратора і 2 медсестри, які займаються людьми. Вимірюють температуру, підказують, як заповняти інформаційну згоду. Це наш перший опит, перший день, важко всім. Ну, ми раді, що у нас відомі, да, жителі. Ми запрошуємо всіх, приходьте, ми будемо вас вакцинувати.
центр відкрити, щоб людина, яка було куди прийти, якщо в неї там немає сімейного лікаря, немає якісь, не знаю, проблеми. Може, хочеться подивитися, дійсно, чи люди вакцинуються, як вакцинуються, пообщатися. Люба людина, яка хоче вакцинуватися, приходить. Центр розчитаний на те, може, робочі дні людина не може прийти. В чому смисл центру також, щоб працював вихідні дні, коли людина вільна від роботи, не в робочий час, вона також може прийти вакцинуватися. Швидко проходить, так? Ви бачите, досі швидко. Мені кажеться, найдовший час – це реєстрація в електронній системі, це обов'язкова умова. Якби тільки треба було оглянути вакцинуватися, було б ще швидше. Умова реєстрації, ми не можемо це виключити. Черкащина ще в лютому стала першим регіоном, де почали щеплювати громадян. Тож і наразі центри вакцинації по області створюються оперативно. Голова Черкаської ОДА особисто завітав оглянути роботу Смілянського центру вакцинації від COVID-19. Як перший день? Вже хорошо. Вже добре? Так. А що було? Щось було багато бажаючих зранку. Ага. Просто люди прийшли раніше указаного часу, бажаючи. Зроблено багато, дуже достатньо. Скільки зробили? 155 доз вже зроблено. Поспілкувались посадовці із людьми, що знаходились під наглядом лікарів після проходження вакцинації. Дай Бог, щоб так і було, щоб ви не хворіли і щоб все було добре. Дякую. Можете всім розказувати так само, щоб люди приходили, не боялися. Бо я так розумію, що зустрів людину тільки, що він приходить. А що, правда? А що без черги? А що можна? Ну, сьогодні перший день, да? Ми розмістили вчора інформацію в інтернеті, в Фейсбуці, по телебаченню. Зараз, якщо ми плануємо все ж таки, що буде центр вакцинації працювати ще у вихідних, тому ми і голів парткомів, і голів ОСББ повідомимо, що кожну суботу і неділю буде працювати центр вакцинації, тому інформація розповсюдиться. Тому що ви бачили самі сьогодні, що ажіотаж, 155 доз вже люди отримали за неповних 3 години, так. Тому не хочеться створювати і черги. Завтра, звичайно, піде сарафанне радіо і більше буде людей. Олександр Скічко запевнив, що центрів вакцинації по області буде створена достатня кількість, щоб для кожної людини ця процедура була доступною. Звернутися до центру може кожен громадянин України віком від 18 років. При собі потрібно мати документ, що посвідчує особу та ідентифікаційний код. Здійснюватимуть щеплення в порядку живої черги, однак пріоритет надаватиметься особам 65 років плюс.